Наша журналістка в одній соціальних мереж створила фейкову сторінку, на якій розмістила декілька фотографій брудної білизни та запропонувала купити її ношені трусики. Перші бажаючі придбати такий специфічний товар з'явилися майже одразу. Аби дізнатися, що це за люди, ми вирішили перевірити їхні сторінки у мережі. Виявилось, що брудна білизна здебільшого цікавила чоловіків віком від 20 до 45 років, серед яких були бізнесмени, спортсмени та навіть релігійні діячі. За тиждень існування сторінки назбиралося близько 50 покупців. Аби побачитись, бодай, з кимось з них, наша журналістка запропонувала зустріч 5 чоловікам, але погодились лише 3. До зустрічі треба було підготуватись. Анастасія відправилась до секонд-хенду, де придбала таку білизну, яка відповідала вимогам потенційних покупців. Аби ця білизна виглядала брудною, довелося замастити її сумішю з гелю з маски та згущеного молока. Зустріч було призначено у кафе. Ой, вибач, вибач, давай, все, я не буду, давай, пока. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Ви Максим, да? Наверное, да. А в смысле, наверное? Ну, для вас сегодня, Николай. Давайте аккуратненько, чтобы никто не видел. А, хорошо, то есть под столом? Давайте. До свидания. Подождите, можно вас на секундочку еще? Извините, пожалуйста, это был эксперимент. Для меня задание узнать, как это распространено на нашем рынке. То есть в Японии это распространено. Давайте, нет, денежку, подождите, я вам денежку отдам. Подождите, я... У нас не развод, я вам денежку отдам. Возьмите деньги, пожалуйста. Здравствуйте. Извините, а вы Ян? Извините. Ян, подождите. Ну... Испугался. З 3 зустрічей одна прийшла вдало, один чоловік втік, а один взагалі не прийшов. Проте такий бізнес може бути доволі прибутковим, адже, як виявилось, попит на ношену жіночу білизну чималий.